син Теслі, а сам електрик, засновник робітничої профспілки «Солідарність». Він зробив крок у політику з рідної судноверфі і став першим президентом посткомуністичної Польщі. Ми – народ. We – the people. Донька вікарія і домогосподарки, за фахом географ. He can lead a protest. I'm leading a country. Але в душі політик ще з юності. Нині вона залізна леді 2. Такі, як вони, змінюють не лише власну країну. Вони – основа світової політики. Тобі набридли старі обличчя у місцевих радах і їхні порожні обіцянки? Ти хочеш бачити європейських політиків і себе серед них? Приходь на політичні студії від Української Галицької партії, які стартують 20 жовтня у місті Тернополі.